За добу у зоні операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. На Луганській ділянці зафіксовано 8 обстрілів. Важке озброєння не застосовувалося. На Донецькому напрямку окупанти 12 разів порушили режим тиші. Тут заборонені мінськими домовленостями типи зброї також не використовувалися. Щодо ситуації на лінії фронту станом на сьогодні, 20 серпня. З опівночі з боку російських окупаційних військ зафіксовано 3 прицільні обстріли позицій об'єднаних сил. Усі вони відбулися на Донецькому напрямку. Зокрема, двічі ворог вів обстріли з гранатометів та стрілецької зброї по оборонців Широкіного. Зранку, близько 6-ї години, оборонці Лебединського потрапили під прицільний вогонь з піхотного озброєння та зафіксували розриви декількох ворожих мін калібру 82 мм. Втрат внаслідок бойових дій серед наших військовослужбовців з початку поточної доби немає. В Україні завершилося випробування снарядів для артилерійської системи «Гіацинт» калібру 152 мм, виробництво яких в умовах російської збройної агресії проти України освоїв вітчизняний оборонно-промисловий комплекс. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook написав президент Петро Порошенко. Зараз відбувається перехід до серійного виробництва 152-мм снарядів, які найближчим часом будуть постачатися в українську армію. Наступний крок ОПК, за словами Порошенка, перейти до виробництва снарядів і для інших артсистем калібром від 100 мм до натовського стандарту 155 мм. Виробництво починається з роботи преса. Із силою 850 тонн він формує розігріту в печі до 1200 градусів Цельсія заготовку. Сформовані деталі проходять загартування і очищення від окалини, після чого на автоматичному верстаті проходить наплавляння мідних пасків. Потім снаряд обробляють на інших верстатах. Далі проводиться ще низка випробувань та тестів. Молода венесуелка Греція Арестігета продала в Каракасі будинок, залишила двох дітей і вирушила в Перу до чоловіка, щоб заробити грошей на утримання сім'ї. Але тепер, як і сотні інших венесуельських біженців, вона не може перейти кордон між Колумбією та Еквадором. Президент Еквадору з 18 серпня посилив митні правила для венесуельців. Тепер, під час в'їзду в країну, вони повинні показувати закордонний паспорт. Мы приехали сюда, надежды на переход границы нет никакой. Мой муж уже в отчаянии. Родные, оставшиеся в Венесуэле, тоже в отчаянии. Мы едем в Перу и не планируем оставаться в Эквадоре. Греця вбрід переходила річку, щоб потрапити з Венесуели в Колумбію. Потім проїхала на автобусі через всю країну, добираючись до високогірного еквадорського міста Тулькан. Каже, про нове правило дізналася тільки в дорозі. Раніше венесуельці, як і інші громадяни Союзу Південноамериканських націй, могли перетинати кордони сусідніх країн за внутрішнім посвідченням особи. До речі, перед від'їздом жінка намагалася отримати закордонний паспорт, але не змогла. Деякі венесуельці кажуть, що потрібно чекати роки, перш ніж отримаєш документ. Чиновники можуть видати його і швидше, але натомість вимагають хабар у розмірі від 600 до 1200 доларів США. А середня місячна зарплата венесуельців не перевищує декількох доларів. А це венесуельське подружжя Габріель і Енні. Вони теж планували потрапити в Перу, щоб заробити грошей. В Енні на руках теж тільки внутрішній паспорт. Шлях до Еквадору для неї закритий. Ми повинні працювати, щоб прокормити дітей, іначе вони просто умруть. Наші діти будуть умирати голодною смертю. Тим часом влада Перу також має намір впускати венесуельців лише за закордонними паспортами. Нове правило почне діяти з 25 серпня. Это невиданный кризис в Латинской, особенно в Южной Америке, который мешает людям передвигаться. Это проблема для всех андских стран. Венесуэльцы тікають из страны через экономично-политическую кризу. Только за последние 15 месяцев в Колумбию въехали понад миллион мигрантов. Эквадор этого года принял почти півмільйона венесуэльцев. Україна – лідер із виробництва меду у Європі та посідає п'яте місце у світі за обсягом виробництва цього продукту. Про це повідомили в офісі віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванни Климпуш-Цинцадзе. Зазначається, що Україна виробляє понад 100 тисяч тонн меду в рік. Це 6% від світового обсягу. Усього в Україні налічується близько 400 тисяч бджолярів, на яких припадає 4 мільйони вуликів. Основними виробниками меду є Вінницька, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Житомирська, Миколаївська, Полтавська і Кіровоградська області. Як раніше повідомляв перший заступник міністра аграрної політики і продовольства Максим Артинюк,
Україна за перші 11 днів поточного року повністю вичерпала квоту на безмитне постачання меду, виноградного і яблучного соків у Євросоюз. На позаквотовий обсяг діє мито в розмірі більш ніж 17%. Додаткова квота на безмитне постачання українського меду в країни Євросоюзу обсягом 2,5 тисячі тонн буде відкрита з 1 жовтня поточного року.